Увагу всіх наших громадян прикута якраз до міста, яке ви захищаєте. Яка зараз загальна ситуація в Бахмуті навколо нього? Що змінилося за останні тижні, чи можливо навіть за останні дні? Ну, ви знаєте, тут все змінюється дуже-дуже швидко. А темпи, якими ворог штурмує це місто, темпи, якими ворог віддає всі свої сили, всіх тих покидьків, які приходять з нашої зброї, це просто щось феноменальне. Штурми відбуваються регулярно, штурми відбуваються постійно і дуже інтенсивно. Він не так працює, як Вагнер, але все одно несе великі втрати. І, як ви правильно наголосили, дійсно деяким бійцям, які стоять на східному кордоні Бахмута, зараз також не зовсім нелегко. Це пов'язано з тим, що ворог застосовує цей свій вогневий, знаєте, знищувальний вал, він просто знищує всі будівлі, і захисникам сил оборони просто нема де стояти. Тобто це спостерігалось і в Рубіжне, і в Сєвєродонецьку, тобто повторюється ситуація, ворог знищує позиції, і щоб мінімізувати втрати, це називається не просто здали позиції, як там деякі кажуть, там москалі, вон, там в своїх пабліках радіють. Ні, це пов'язано з тим, що ми бережемо свої сили, і ми розуміємо, що зараз віддавати життя самих цінних своїх людей, захисників України, це не є раціонально. Краще відійти на 10-15 метрів в другу будівлю, віддати цю позицію, і з другої будівлі вже вести більш масований і контрольований оборонний такий захист. При цьому артилерія ворога активно стріляє не тільки по Бахмуту, а, як ви правильно виразилися, і по при бахмутських містах і селах. Тобто там дійсно складно. Ситуація на Іванківському, ну, це окрема ситуація. Там зараз сконцентровано дуже багато наших сил оборони, які до останнього тримаються. І цим хлопцям ці батальйони знають, про кого я кажу. Ви круті, ви молодці. Я радий, що ми з вами стоїмо пліч-опліч і боронимо цей напрямок. Там дуже-дуже складні бої. Є втрати, є важкопоранені хлопці, і наші захисники сил оборони з останніх сил стримують ворога і не дають йому підійти до траси, так як ця артерія дійсно для нас важлива. Вона важлива тим, що ворог не може не дати нам спробу вивозити важкопоранених. Є ще одна траса, там чи через Часів Яр, але ми розуміємо, що основний напрямок це все-таки Ступочки, Іванківське, Бахмут. Тобто Константинівська траса. На даний момент ворога не вдається ті штурми, які він робить. Тобто він пробує, втикається у деякі наші підрозділи, завдає великих, колосальних, я б сказав, втрат для цієї війни. Ми бачили ці втрати, і ці втрати були немаленькі ще місяць-два-три тому. Але те, що зараз ворог тут віддає, це просто колосальні, феноменальні втрати. Тобто вони самі себе знищуються, і вони не встигають поновлювати свій потенціал цих мобілізованих або там підготовлених бійців. Все, що ми бачимо, що бійці становляться тільки гірше, не краще. І це дійсно так. Тобто, коли стояв ПВК Вагнер, у них хоча б була можливість навчити своїх воїнів, цих людей зі зброєю, підготувати до чогось дійсно пекельного, а Бахмут – це дійсно пекло. Тобто те, що було в Сєвєродонецьку і Рубіжному, це було складно, це було, знаєте, дуже гірко для нас, тому що були важкі втрати для батальйону, для наших сусідів, але те, що відбувається на Бахмуті, це за кордонами всіх можливих якихось ресурсів. І я пишаюсь всіми захисниками, які там стоять, я пишаюсь тими хлопцями, які з останніх сил, не дивлячись на колосально в тому, стоять в окопах, виконують бойові задачі. І при навіть масованих штурмах, які відбуваються останні, ну, мені здається, 4 доби, 4-5 останніх діб, це просто ще з чимось. Тобто ворог на 5-7 км просто пробує продавити хоча б щось. В нього не вдається, він концентрує свої сили на тих позиціях, які вже ослаблені, і масово завдає такий утюг 120-ми, 80-ми пострілами сапога, пробує зайти на позиції, а там сидять наші хлопці, які не відступають, які тримають ці оборонні рубежі до останнього. Я дійсно пишаюсь, що я знаю таких людей, що ми з ними пліч-о-пліч боронимо ці кордони і боронимо Україну від цієї нечисті, яка хоче прийти і знищити все українське, знищити нашу націю.